Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Вчергове перенесли судове засідання у справі щодо скасування розпорядження Хмельницького міського голови про призначення Романа Миколаєва на посаду керівника міського департаменту освіти. Цього разу через ненадання Міністерством освіти та науки України завіреної копії диплому чиновника, а також документів, які надавалися для його видачі. Хмельницьким міськрайонним судом буде направлено повторний запит до міністерства. Наступне судове слухання відбудеться 23 березня о 15-й годині. У Хмельницькому горів підвал багатоквартирного будинку. Пожежа сталася вчора на вулиці Чкалова в одній з 9 поверхівок, повідомляє сектор зв'язків з громадськістю Держслужби надзвичайних ситуацій в області. Про займання рятувальників повідомили мешканці будинку. Потерпілих під час пожежі не було. Вогонь пошкодив внутрішнє облицювання, стін та стелі на площі 10 квадратних метрів, а також домашні речі. Ймовірна причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Поступило повідомлення про пожежу в підвальному приміщенні по вулиці Чкалова, 17. На місце виклику було направлено два відділення 3-ї державної рятувальної частини. По прибуттю до місця пожежі, пожежу було ліквідовано та не допущено розповсюдження. Хмельницький міський автобус номер 61, який сполучає Катіон та перший автовокзал, відсьогодні змінив маршрут руху. Тепер громадський транспорт курсує не через Старокостянтинівське шосе, а вулицями Заводською та Трудовою, повідомили в прес-службі міської ради. Вказаний маршрут працюватиме в тестовому режимі. Після цього міські владці будуть вирішувати доцільність маршруту та включення його у транспортну мережу міста. Екстремальному водінню навчали хмельницьких кермувальників-початківців. На території регіонального сервісного центру МВС облаштували спеціальний майданчик для тренувань. Такий захід третій рік поспіль ініціює громадська організація «Халк». Дрифт на снігу бачила і наша знімальна група. Іван Федек сподівається, що за місяць отримає водійське посвідчення. До того часу він був лише у кріслі пасажира. Хлопець каже, на курси з екстремального водіння прийшов, аби теорію застосувати на практиці. Побільше треба залучати молодь, проводити такі заходи, щоб люди бачили, вчилися, говорили. І мені самому було дуже корисно це все побачити, почути. Я багато чого цікавого знав. Все одно в дорозі ти так, може, все одразу і не згадаєш, але основні навики в тебе залишаться. Організатори курсів – громадська організація «Халк». Її очільник Володимир Огойко за кермом 15 років. Та зізнається, попри досвід потрапляв і в ДТП. У мене не було можливості підвчитися в когось саме таких от навичок в екстремальних ситуаціях. Приходилось це все вчити по книжкам, по відео і приїжджати на закриті території, закриті парканчики і навчатися. Через це 3 роки тому Володимир Огойко ініціював у Хмельницькому тренінг з екстремального водіння. Відтоді його проводять на майданчику сервісного центру МВС області. Тут для водіїв облаштовують імпровізований трек. Цьогоріч повправлятися запросили водіїв-початківців, каже прес-секретар центру Людмила Лужняк. Вперше організували курси екстремального водіння для кандидатів у водії та осіб, які вже отримали посвідчення водія в сервісних центрах МВС, але в них досвід керування транспортним засобом є невеликий, тобто до 2 років. Подивитися на водіїв-екстремалів 2 роки поспіль приходять ці дівчата-близнючки. Аби сідати за кермо, вони надто малі та кажуть, дрифт на снігу їх захоплює. Нас тато і дідусь навчають керувати автомобілем, і ми так само хотіли би екстремально керувати своїм автомобілем. Я сподіваюся, коли я вивчусь та отримую водійські права, я так само вміло буду керувати автомобілем. Тетяна Присикар, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. І до новин мистецтва. 5 молодих художниць, які навчаються у хмельницького живописця Едварда Міллера, запрошують у художній музей на відкриття спільної виставки. Назвали її так, як і свою творчу спілку «Рефлекторний взаємозв'язок». Що це за взаємозв'язок, дізнавалася Наталя Захарчук. Хмельницькому художньому об'єднанню «Рефлекторний взаємозв'язок» 9 років. Склад і кількість учасників змінюється, як у школі. Одні вступають, інші випускаються. Незмінним залишається викладач – хмельницький художник Едвард Міллер. Так він реалізував свою мрію – передавати знання молоді, каже куратор виставки Марина Закревська. В
експозиції представлені 39 робіт, серед яких ви зможете побачити і портрети, і натюрморти, і роботи з незвичайними абстрактними формами, насиченими відтінками фарб. Ця виставка, де представлені різні жанри живопису від реалізму до абстракціонізму, відображає навчальну концепцію Едварда Міллера. Не лише знайомити своїх учнів із основними напрямами живопису кінця 19-го, початку 20-го століття, але й обов'язково дати їм можливість у кожній із цих течій спробувати свої сили. Теорію вивчається зараз в академіях цих течій, да? Але практично займаються тільки реалістичним малюванням. А я практично їх вчив цим зусиллям, при тому вчив, що вони їх вивчали, а потім творили своє індивідуальне з орієнтацією на Україну. Наталя Тимченко потрапила у рефлекторний взаємозв'язок випадково. Каже, привела на навчання до художника доньку і зрозуміла, що сама хоче у нього вчитися. І от 4 рази на тиждень, по 3-5 годин, мама трьох дітей справно відвідує заняття. Я як по спеціальності конструктор-модельєр швейних виробів, і тому там проявити якусь творчість там нема, а тут взагалі дуже цікаво. Світлана Мельничук у рефлекторному взаємозв'язку від початку утворення спілки. Впевнена, що з учителем їй пощастило. Він володіє всіма і стилями, і техніками, і він багато нам розказує про композицію, про гармонію. І через це я би не назвала це наш непрофесійно художній гурт. Я вважаю, що він нам дає набагато більше, ніж зараз в сучасних інститутах дають. Художник каже, щоб навчатися у нього, потрібно насамперед любити мистецтво, бути працьовитим і хоча б трохи обдарованим. Хоча б на десь 10% здібна, бо я можу зробити з людини чудо. От вони є, деякі приходили, вони не знали, як це все взагалі робиться, а зараз вони роблять композиції абстрактні, рівня європейського. Виставка «Рефлекторний взаємозв'язок» експонуватиметься в обласному художньому музеї до 14 березня. Наталя Захарчук, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 17:00. Побачимось.